І кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов
ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни, я вважаю, що міністерство потребує вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни, я вважаю, що міністерство потребує вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни, я вважаю, що міністерство потребує вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни, я вважаю, що міністерство потребує
вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських
сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і
відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута,
і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривалість.
тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз.
Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни.
Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує.
вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських
сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і
відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута,
і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале.
завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз.
я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни, я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни, я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни,
Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує
вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських
сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і
відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута,
і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале.
виконали завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз.
я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни.
Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує
вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських
сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і
відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута,
і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривання.
відкривали завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз.
я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни.
Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує
вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських
сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня
і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута,
і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривалість.
завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжимо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз.
Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни.
Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує. Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута. І там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує.
вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських
сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія, що ми заберемо сили з півдня і відповідно відреагуємо. Але паралельно, як ви знаєте, там же на сході ми успішно продовжуємо рухатися навколо Бахмута, і там іде операція по оточенню Бахмута, тому вони якраз перекидають туди свої резерви, але це війна. Розмінування – це тривале завдання болгарських військово-морських сил у межах території. Парламенту буде запропоновано ухвалити й кадрове рішення. Хочу окреслити це зараз. Я вирішив провести заміну міністра оборони України. Олексій Резніков пройшов ці більш ніж 550 днів повномасштабної війни. Я вважаю, що міністерство потребує... Вони намагаються там іти в атаку, щоб зменшити спроможність українських сил оборони на нашому напрямку контрнаступу. Вони в такий спосіб, це їх надія,